Фелікс Захарович Зінько – відомий український журналіст, літератор і філателіст, автор багатьох книг з історії Одеси, легендарних одеситів, історії Другої світової війни і звільнення Одеси. Ви знаєте, бивших одеситів не буває, і от такий замечательний одесит Фелікс Захарович Зінько – он долго проживал в Одессе, он окончил здесь наш национальный университет, он был заместителем директора музея морского флота и написал около 34 книг. И он завещал своим наследникам после его кончины книги подарить библиотеке. Перші публікації Фелікса Захаровича Зінько в газетах з'явилися в 1947 році. Його книги перекладені польською, німецькою та французькою мовами. Згідно з волею автора, видані їм книги повинні бути передані в дар одеським бібліотекам. Фелікс Захарович Зінько, він народився в 1928 році в сім'ї професіональних революціонерів. Коли сім'я оказалася тут у нас в Одесі, Фелікс Захарович окончил юридический факультет Одесского университета, поработал юрисконсультом, потом в течение 10 лет был заместителем директора Одесского музея морского флота СССР, потом он плавал на кораблях Черноморского морского пароходства, ну и входил в число самых знаменитых філателістів міста Одеси. Коло інтересів Фелікса Захаровича Зінько було просто фантастичним. Він є автором публікацій про Троцького, оповідань про кохання, народження футуризму в мистецтві. Проводив ряд дослідницьких робіт, які потім знайшли відображення в його книгах. Фелікс Захарович в останнє время став востребованим автором, коли у людей з'явився інтерес к історії, вияснилось, що первопроходцем многих исторических тем был именно он. Издатели просто просили его, чтобы он что-нибудь написал, отдал печать. Вот у него есть двухтомник «Глагол времен», да? Если вы помните, у Катаева «Алмазный мой венец», там многие фамилии не названы. Там просто говорится, там можно догадываться. Вот он сделал расшифровку. Помню Фелікса Захаровича, как лет 15, чуть больше даже, как он приезжал из Германии, привозил очередной тираж. Я ему говорю: Фелікс Захарович, у нас, вот я придумал проект, который назывался «Книжная полка», и там мы собрали порядка 1000 книг одесских писателей, наших клубов, членов клубов писателей. Все по Одессе, по истории Одессы. Например, он написал книгу, очень хорошую, называется «Мудрый Рэбе», о Бабеле. Очень интересная книга, тема нас очень интересовала. Бабель такой одессит с мировым именем. Одесити відзначають, передача книг бібліотекам – дуже мудре рішення автора. Це безцінна спадщина. Книги вже з завтрашнього дня доступні для читання всім бажаючим одеситам в бібліотеках нашого міста. Все одесситы знают, что 14 февраля – это Всемирный день влюбленных, но очень мало кто знает, что это Международный день дарения книг. И мы очень рады, что не 14, но 15 февраля в нашей центральной городской библиотеке произошло такое приятное событие – дарение книг. Книг замечательного писателя, можно сказать, одесского писателя, назовем так, Фелікса Зінько. Книги Фелікса Захаровича Зінько передані 20 одеським бібліотечним філіям. Всього до Одеси надійшло понад 300 примірників автора.